Так, сюди. Так, де гарбуз? Молодціночка. Де артишок? Молодціночка. Де кукурудза? Моє сонечко, молодчин. А де редька? Моє сонечко, молодчинка. Де кольрабі? Молодчинка. А де цибуля порей? Молодчинка. А де помідор? Молодчинка. А де патисон? Ну, молодчинка. А де брокколі? Ну, тут дивись. Правильно. А де пастернак? Молодчинка. А де батат? Молодчинка. А де редиска? А де горох? Правильно. А де ремі? Де ремі? Давай далі, мама. А де баклажан? Правильно. А де кріп? А де цвітна капуста? Молодчиночка. А де айсберг? Кабачок. Ну, щось попроще. А де болгарський перець? Молодчинка. А де кабачок? Це молодчинка. А де імбир? А де салат? Молодчинка. Тут нічого не дається. А де огірок? Молодчиночка. А де морква? Молодчинка. А де айсберг? Баба. Баба. Буряя. Молодчинка. Ну ладно, добавим бурячок. А де часник? Молодчиночка. А де кріп? А де цикорій? Молодчиночка. А де ревінь? А де редиска? Редиска де? Молодчинка.